Оплата через будь-який банк. Ми йшли до того, щоб бути більш зручними для пасажирів. Миколаїв Електротранс тестує новий електронний квиток. Моя податкова. Державна податкова служба теж взяла участь в цьому процесі діджиталізації. Розкажемо про новий застосунок від податкової служби. Виставка вчора і сьогодні. Я люблю этот город, люблю его за его какую-то такую неброскую красоту, нежность. У чому особливість представлених картин? Сьогодні четвер, 21 грудня, і у нас для вас є новини. Як зазвичай, в цей час телеканал «Март» підбиває підсумки головних подій дня у Миколаєві та регіоні. З вами Сергій Мельников, вітаю. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити якомога більше людей. Далі про все детально. Цієї ночі силами протиповітряної оборони на Миколаївщині знищено 13 ворожих БПЛА «Шахет». У Веснянській громаді на складську будівлю агропідприємства впали уламки збитих дронів. Там виникла пожежа, яку рятувальники швидко погасили. Люди не постраждали. Загалом, російські окупанти в ніч на 21 грудня спрямували по Україні 35 ударних дронів, з яких 34 ліквідовано. Також вчора в день ворожі артилерійські обстріли фіксувалися по селу Дніпровське Куцурубської громади, а близько опівночі війська РФ гатили по Очакову. Постраждалих немає, повідомили в Миколаївській обласній військовій адміністрації. З початку року на території Миколаївської області зареєстровано 680 пожеж у житловому секторі. Як повідомляють в обласному управлінні ДСНС, 92 пожежі виникли через порушення правил експлуатації пічного опалення. У результаті інцидентів одна людина загинула, ще троє травмовано. У державній службі відзначають, в опалювальний період кількість пожеж з цієї причини постійно зростає. На Миколаївщині вже розміновано 120 тисяч гектарів. Такі дані озвучив начальник Миколаївської ОВА Віталій Кім в інтерв'ю нашому журналісту Олександру Матюшенку. За словами керівника області, очікуваний план на цей рік вже перевиконано. Далі пряма мова. Я став задоволений, коли було 85 вже виконано, а зараз все, що є, це бонусом, скажімо. Всі долучені – військові, Збройні сили і ДСНС – і міжнародні компанії, 5 найбільших в світі, і гуманітарне розмінування. Тобто там воно розбито на сегменти, по яким кожен працює, ця робота не зупиняється. Але навіть по таким темпам, по перевищенню плану, ми розуміємо, що 3-7 років нам треба буде розміновувати. Традиційно нагадуємо поставити лайк цьому відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а також читайте сайт rkmart.tv. Сплатити проїзд в трамваях і тролейбусах нашого міста буде можливо за допомогою карти будь-якого українського банку. Миколаїв Електротранс тестує новий електронний квиток. Про те, як велася розробка нової системи і чи можна придбати квиток по-новому, дізнавався наш кореспондент Сергій Лисюк. Нова система оплати проїзду в трамваях та тролейбусах Миколаїв Електротрансу дозволить містянам придбати електронний квиток за допомогою картки будь-якого банку України. Раніше така можливість існувала лише для користувачів Приватбанку. Як зазначає директор підприємства Юрій Сметана, розробка системи велася з серпня поточного року. Оплата за проїзд QR-кодом була розроблена спільно з Монобанком, і від завтрашнього дня зможуть всі користувачі електричним транспортом оплатити за проїзд, незважаючи на те, яким банком вони користуються. Лише потрібен смартфон і через камеру телефона просканувати QR-код, який виведе на віконце для оплати. Срок дії квитку після оплати обмежений, однак його можна використовувати при пересадці на будь-який транспорт Електротрансу. Це дозволить містянам не переплачувати зайві кошти за проїзд. Протягом години людина, оплативши один раз, зможе їздити певну кількість разів, яка йому потрібна. Тобто пересісти по маршрутам з трамваю на тролейбус, тролейбусу на трамвай, з тролейбусу на тролейбус, з трамвая на трамвай. На це йому дається одна година. Знову ж таки, після оплати за проїзд в нього йде зворотній відлік на вже сплаченому квитку, і він може контролювати, скільки в нього часу залишилося. Як зазначають на підприємстві, розробка подібної системи оплати зумовлена розгалуженістю банківської системи в Україні. Для Електротрансу важливо надавати максимально комфортні послуги для мешканців Миколаєва. Також це зумовлено тим, що в цьому році в нас
значно збільшилась кількість оплат за допомогою QR-кодів. Якщо в минулому році це було близько 9% від всіх придбаних квитків, то на сьогодні середня за 11 місяців ми маємо 23% сплати за проїзд QR-кодами, а за листопад місяць 27%. Наразі нова система оплати проїзду проходитиме стадію тестування. Можливість придбати електронний квиток за допомогою QR-кодів Приватбанку також діятиме паралельно. Сергій Лисюк, Євгеній Гончаренко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі Март. Відтепер сплачувати податки можна в смартфоні. Державна податкова служба розробила мобільний застосунок «Моя податкова». Вже зараз він налічує 43 тисячі користувачів. У чому його переваги, дізнавалися наші кореспонденти. Подробиці від Катерини Рупташ. У сучасному суспільстві інформаційні технології вже міцно закоренилися в житті майже кожної людини. Наразі більшість людей не може уявити свого життя без електронних гаджетів. Саме тому для зручності платників податків та оперативного отримання необхідних послуг Державна податкова служба розробила мобільний застосунок «Моя податкова». Оскільки Україна наша є лідером в галузі діджиталізації, там і державних всяких послуг і всього такого, скажемо, що ДПС, наша Державна податкова служба, теж взяла участь в цьому процесі діджиталізації і розробила додаток такий гарний, який називається «Моя податкова», яким можемо користуватися з нашого смартфону і з інших гаджетів, які можуть бути наявні зараз майже в кожної людини. «Моя податкова» – це простий і зручний інструмент, який дозволяє сплачувати податки з використанням платіжних систем, не виходячи з дому, а також отримати електронні сервіси податкової служби. Є там 4 розряди послуг. Це є реєстри, послуги, мої повідомлення і мої дані. І кожен з цих, скажімо так, пунктів, він дає можливість скористатися певним набором інструментів для комфортного, скажімо так, сплати податків і взагалі орієнтування в податковому просторі, що відбувається навколо тебе. Головною перевагою нового застосунку є економія часу, відзначає виконуючий обов'язки начальника головного управління Державної податкової служби у Миколаївській області. Відтепер клієнтам не обов'язково приходити до податкової служби та чекати у черзі. Більшість послуг можна отримати онлайн. Сам функціонал цього додатка, він розширюється, з кожним разом додаються нові опції. І я думаю, що в майбутньому взагалі, можливо, відпаде потреба самому платнику податків фізично приходити і мати якийсь контакт. В той же час забереться корупційна складова, скажімо так, того, що не буде контакту з людьми, які працюють в податковій. Вони будуть просто виконувати роль адміністратора, скажімо, і інші функції буде виконувати процесор і комп'ютер. Частина його сервісів доступні без ідентифікації особи. Серед них перевірка чека та пошук акцизної марки. Застосунок «Моя податкова» є безкоштовним та вже налічує 43 тисячі користувачів. Роман Корнів каже: кожен отримувач послуг для нас важливий, а тому ми намагаємось покращувати нашу роботу щодня. Також хочеться подякувати нашим добросовісним платникам податків, які перебувають в нашому регіоні. І в даний важкий час кожен виконує функцію, скажімо, таку, яка необхідна для нашої держави і для підтримки обороноздатності, для підтримки взагалі функціонування держави. Хочеться вам всім подякувати. І користуючись цією ж нагодою, хочеться привітати вас з наступаючим Новим роком, з Різдвяними святами і побажати нам всім в цьому наступному році, ну, в першу чергу, як найактуальніше і найшвидшого миру і перемоги нашої. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі Март. Американський історик, професор Єльського університету і фахівець з історії Східної Європи Тімоті Снайдер зібрав 950 тисяч доларів на інноваційну українську систему «Безпечне небо». Нагадаємо, Тімоті Снайдер є амбасадором платформи «United24». Разом із 4 професорами провідних вишів світу він зібрав кошти на 2500 сенсорів, які допоможуть захистити від дронів та ракет Сумську, Одеську, Миколаївську та Херсонську області. Проте на досягнутому результаті історик вирішив не зупинятись. Він запустив новий збір, на таку ж суму якої вистачить для захисту неба над Харківською, Кіровоградською, Полтавською та Черкаською областями. За словами самого Снайдера, він це робить заради підтримки України і радий, що інші люди з усього світу підтримують його ініціативу.
У Миколаєві в 2024 році з міського бюджету планують витратити 51 мільйон гривень на програму «Теплий Миколаїв». Відповідний проєкт рішення ухвалили члени виконкому міської ради. Програма передбачає впровадження заходів з енергозбереження та підвищення рівня енергоефективності будівель бюджетної сфери, а також житлових будинків протягом 2017-2024 років. Загальна сума програми складає 836,5 мільйонів гривень. Слід відзначити, що станом на 2023 рік вже витрачено понад 785 мільйонів гривень в рамках програми. Побачити місто очима художника. У Миколаївській бібліотеці імені Марка Кропивницького запустили виставку вчора і сьогодні. У ній представили 15 робіт талановитого митця Леоніда Ященка. Чим вони особливі та які сенси заклав художник у свої роботи, розкажемо далі. Вчора і сьогодні. Таку назву має виставка Леоніда Ященка, що днями відкрилась у Миколаївській бібліотеці імені Марка Кропивницького. В експозиції представлено 15 робіт, кожна з яких присвячена Миколаєву – місту ніжності та любові. Дійсно, його Миколаїв – дуже красиве і романтичне місто. Хоча, насправді, наш Миколаїв, він різний. Він суворий, постраждалий від війни сьогодні і стриманий часом. Але, тим не менш, ось у Леоніда Ященка Миколаїв – романтичне місто. Місто нашої любові. Він його таким пише. Представлені роботи митець створив період останніх 7 років. Деякі з них Леонід презентував миколаївцям вперше. Його картини наповнені шурхотом трамваїв та атмосферою затишних двориків старого центру. Я люблю этот город, люблю его за его какую-то такую неброскую красоту, нежность, лиричность. Я ее чувствую. Поэтому я пытаюсь передать это в своих картинах. Без этих грубых таких вещей, которые создают разрушение и война. Колеги митця та відвідувачі експозиції відзначають, у своїх роботах Леонід Ященко ніколи не копіює міську дійсність. Створюючи нові образи на своїх полотнах, художник творчо переосмислює атмосферу міста на хвилі. Он мифотворець, он делает міф о красоті этого города. Он создает этот город в таком виде, который мы не всегда замечаем. А он его не украшает, не прикрашивает. Он его видит таким. Експозиція триватиме до середини січня, тож кожен охочий може завітати до бібліотеки, аби подивитися на Миколаїв очима художника. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март». Про спорт. 20 грудня у Львові стартував престижний всеукраїнський турнір з фехтування пам'яті Вадима Андрієвського. У перший змагальний день боротьбу за нагороду вели рапіристи і рапіристки. Серед 68 спортсменів з Києва, Ужгорода, Львова миколаєвець Микита Асташов завоював бронзову нагороду. Вітаємо спортсмена спеціалізованої ДЮСШ Олімпійського резерву та його тренера Маргариту Сопінську з новою звитягою. Наостанок про погоду в п'ятницю 22 грудня. У Миколаєві сонце буде рідко з'являтися з-за хмар. У день, можливо, пройде дрібний дощ, але він закінчиться до вечора. Температура коливатиметься між 0 та плюс 7 градусами за Цельсієм. Вітер переважно південний, помірний. Вологість повітря у середньому складатиме 90%. Ми вдячні, що ви з Мартом. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Вашою думкою про сьогоднішні новини поділіться у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт trkmart.tv. Цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.